3300 саме стільки українців зробили щеплення проти коронавірусу. Минулої доби загалом від початку кампанії близько 16 тисяч. Темпи дуже повільні. Трохи сповільнилася і статистика захворюваності порівняно з учорашнім днем. Хай і не істотно, але скоротилася. Нових інфікованих трохи більше, ніж 9 тисяч. Тих, хто одужав, утричі менше. У лідерах антирейтингу традиційно столиця, далі Житомирська, Вінницька та Івано-Франківська області. За весь час пандемії позитивні діагнози на COVID отримали понад 1 300 000 людей.